Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Марія. Це вечір середи, 20:20, і в ефірі Радіо Марія розпочинається програма «40 хвилин про головне». Я називаюся Максим Приступа і радий вітати зараз в ефірі Радіо Марія священника Української греко-католицької церкви, отця Дмитра Романко. Вітаю вас, слава Ісусу Христу, отче. Слава навіки, радий бути з вами сьогодні. Я нагадаю радіослухачам, що це вже друга програма з нашого циклу про родину з отцем Дмитром. І сьогодні ми говоритимемо про те, як не допустити розлучення. Я не знаю, чи розпочали б ми, можливо, з якихось статистик про те, як то навколо нас ми бачимо сім'ї, які розлучаються, принаймні української статистики. Про це, принаймні, говорилося поза минулого року в Римсько-католицькій церкві дуже багато, коли ми робили марші про сім'ю, коли ми говорили про проблематику сім'ї. Алкоголізм, наркоманія, там домашнє насилля і так далі. Ми говорили про певні статистики. Це десь близько 60% вдалих шлюбів, інших 40% наші єпископи казали, це є розлучення, це є жахливі цифри, як на мене. Але ми сьогодні будемо говорити у певному сенсі, можливо, і про рецепти, як не допустити розлучення, бо отець Дмитро є сам одруженим священником, можливо, з власного досвіду також почуємо якісь цікавинки. І прошу і заохочую наших слухачів бути уважними, адже десь за 10-15 хвилин до кінця програми можна буде телефонувати до ефіру. Перше, це ділитися своїм власним досвідом, можливо, критичних сімейних ситуацій і як ви їх урегульовували, а можливо також і задати якесь певне запитання, яке буде стосуватися сьогоднішньої теми. Отже, розпочинаємо. Отже, з чого ми би розпочали, або з якого кінця, або з якого початку ми би розпочали говорити про цю таку страшну якусь річ, да, для церкви, бо це розлучення в будь-якому випадку, це страшна річ. Так, напевно, вартує з таких загальних окреслень, тому що навіть коли ми говоримо цей термін розлучення, він може бути неоднозначно зрозумілим. Тому що якщо ми беремо католицьку церкву, то в католицькій церкві такого, щоб існуюче дійсне правосильне подружжя, яке є дійсно, могло б перестати існувати, просто не може бути. І жодна людська влада не може розірвати дійсне подружжя. Тому, коли ми говоримо про слово розлучення, особливо, яке я пропонував, то найперше маю на увазі ті ситуації, в яких двоє людей, які вирішили не тільки поєднатися перед державою, розписавшися в ЗАГСі, але водночас також і вирішили взяти шлюб перед Богом, вони все-таки в певний момент доходять до думки перестати жити разом, або навіть жити так, наче вони не є подружжям. На жаль, такі випадки є. І тепер про статистику. Отже, на загал, ту статистику, яку ви звучили, вона є актуальна для католицької церкви. Але якщо беремо співвідношення католиків і некатоликів в Україні, ну і православних, звичайно, то може виглядати ситуація трішки ще, можливо, страшнішою, тому що середній показник в Україні, залежно від року, він трохи коливається, може бути інколи менше 50%, може бути вище навіть 70%, залежно, який то рік є, на рік неподібний. Тому середній показник розлучень в районі 60%. Це якщо беремо загальний показник по Україні. Серед вірш, звичайно, цей відсоток трішки інакший, з огляду на те, що люди принаймні інколи не завжди, так знаєте, глибокої віри, але принаймні через те усвідомлення, що обіцяли перед Богом, а обіцяли не багато, не мало, а швидше померти, ніж один одного покинути, то все-таки з огляду на це, потім пристойність, вмовляння рідних і близьких, то відсоток збережених сімей, які взяли шлюб, трішки вищий, ніж загальний показник по Україні, але все одно він мене лякає. Бо якщо взяти, наприклад, масштаби Львова, співвідношення віруючих і невіруючих, то в нас десь середній показник розлучень, тобто сімей, які розпалися серед людей, які брали шлюб у церкві, десь буде також в районі 35-40%. А це, як ви розумієте, досить поважний показник, і він не може не лякати. І тому ми будемо говорити про те, як жити так в подружжі, щоб думки про те, що потрібно, щоб ми перестали жити разом, сімейним життям, навіть і не виникали. Ну, я розумію, що це виглядає дуже так ідеалістично, але треба не спробувати про це поговорити. Отже, а можливо, ми б зараз ще згадали ще третю категорію тих, скажімо, молодих, а можливо, не завжди молодих, людей, котрі живуть у так званому цивільному шлюбі, така є термінологія. Тобто, чи є якась певна статистика в церкви, от, що молоді люди живуть от так званою пробою десь там, але це вже на практиці повноцінне сімейне життя, але без благословення церкви, і відповідно, що термінологія шлюб тут не була би доцільна. От є якась статистика чи ні?
Дякую за це запитання. Я думаю, що нам потрібно буде цьому присвятити окрему програму. Сьогодні хіба окреслю межі статистичні і межі термінологічні. Отже, коли ми беремо церковну термінологію, то такий зв'язок називається конкубінатом або співжиттям. Ну, або ще додається безшлюбним співжиттям. Мовою юридичною це називається фактичні сімейні відносини. І використання слова «шлюб», як ви правильно сказали, чи то цивільний, чи то громадянський, є просто помилкою. Тобто вживати щодо такого зв'язку не просто неправильно, а воно не відповідає юридичним нормам. Тому правильно називати це фактичні сімейні відносини, а, наприклад, те, що ми називаємо цивільний шлюб, це, власне, є розписка. Тобто ті шлюб, які реєструються в органах, державних органах. Тому, напевно, про це вартує сказати. Я можу говорити тільки про греко-католицькі пари, бо, знову ж таки, працював з нареченими, то принаймні прихильність до такого співжиття серед греко-католицьких наречених було на рівні 68%. Тобто я не знаю, скільки з них фактично дійсно жили в такому зв'язку, але на запитання, чи вони вважають, що такий спосіб життя до одруження є корисним, відповідають, що вважали, що він був корисним. Тому на загал не можу сказати про інші якісь моменти, скільки дійсно з них жили, але серед прихильності, от, власне, поважна більшість, на жаль, вважає, що таке співжиття є корисним. Ми, як ті, хто працює з сім'ю, розуміють, що це не так. Переважно ті люди, які жили разом без шлюбу, частіше розлучаються, тому що спільне проживання без шлюбу – це не тільки з точки зору церковних аспектів відмова від Божого благословення, але це і передусім життя в грісі. А там, де гріх, там немає любові, а тому такі стосунки ніяким чином не поєднують людей, а навпаки роблять їх один до одного дальшими. Тому природні ж стосунки частіше розпадаються. Тому дійсно дякую, можливо, за це ваше коригуюче питання, бо якщо спробувати відповісти, що потрібно не робити до одруження, щоб зменшити ризик розлучень, то напевно, що вартує не жити разом до одруження і вартує, звичайно, не практикувати статеве життя до одруження. Це суттєво збільшує шанси не розлучитися після одруження. Тобто чистота до подружня, чистота, ну, можна сказати, в якомусь сенсі гарантує позитивну якість будування шлюбу. Ми не можемо, тому що сам факт наявності, відсутності статевого стосунку ще не означає, що людина є відкритою на Бога і довіряє йому в подружньому житті. Але, звичайно, що це може бути дуже суттєвим фактором, якщо людина свідомо уникає статевого стосунку до одруження, береже незайманість, то так, це може бути суттєвим фактором збільшення надійності стосунків, тому що це означає, що людина довіряє до одруження Богові, то є, звичайно, велика міра, що і після одруження будуть також довіряти Богові. Тому це радше така ознака довіри до Бога. Тому це з іншої сторони, ті пари, котрі до благословення церквою жили і статевим життям, і жили, ну, відповідно, що в одній, скажімо, квартирі чи на одній на одному житловому майданчику, тут говориться про те, що ці шлюби частіше зазнавали краху. Я правильно розумію? Я скажу так, що вони мають більшу вразливість, тобто вони в більшій групі ризику. Тобто так, воно так відбувалося, з огляду на, ну, ми говоримо про те, що зараз є можливість це перемінити, так? Тобто для Бога нема безнадійних людей, і наші помилки не обов'язково мусить впливати на наше теперішнє, так? Відповідно, якщо молоді люди, які вирішили одружитися, розуміють, що чи спільне проживання, чи, власне, явність статевого життя до одруження псує їм можливість одружитися, тобто взяти шлюб належним чином, то цілком можна таїнство покаяння, так, можна Бога перепросити, змінити свій спосіб життя. Я би радив таким людям спробувати, от, наприклад, молода пара до одруження жила разом, принаймні хоча півроку пожити окремо, дотримуючись вірності Богові, тобто оберігаючи незайманість. Тобто це важливий момент. Щоб не А от ще одне тоді набігло питання. То що тоді впливає, от, що виходить з цього негативу? Гріх, в якому жила пара? Чи це якийсь психологічний момент, якийсь психологічний підтекст, що потім руйнує десь там, вносить цю корозію, яка руйнує шлюб? Ну, дивіться, гріх сам по собі це є явище, хоч і духовне, але воно б'є по цілій людині. Тому, звичайно, воно має наслідки і нашому психологічному стані, і фізичному. Тому так, гріх є руйнівний. Він, власне, є тим, що ви сказали, корозією, або, можна сказати, корупцією. Корупція в перекладі означає гниття. Тобто тим елементом гниття, який пізніше просто прогресує. Бо, знаєте, подібно, ну, життя подружнє можна порівняти з подорожжю на кораблі. І от важливо, коли корабель пускається в свій рейс, щоб все перевірити, що все справне. І двигун, і немає пробоїн,
і все добре налагоджене, бо інакше там будуть шторми, можуть бути різні ситуації, бо до одружин це як корабель в бухті, знаєте, в гавані, тобто там, де немає якихось особливих струсів. А тому, щоб пережити всі ці випробування, які будуть, бо повірте, різні можуть бути речі: втрата роботи, якесь каліцтво, можливо, хвороба чи навіть смерть дитини. Це все випробування. Якщо молоді люди до одруження не навчаться довіряти Богові беззастережно, то в подружньому житті вони стають набагато вразливішими перед різноманітними викликами. Угу. Отже, давайте вже перейдемо до такого головного. Які фактори найчастіше впливають на розпад сім'ї? От тоді, коли церква не може сказати, що це є уневажнений шлюб, так? Угу. А от тоді, коли от, власне, люди починають або жити спочатку в сепарації, а потім і одна, і друга половина шукає собі інших, скажімо, партнерів і живуть уже в гріхові. Так, дякую за таке сформульоване питання, бо ми не будемо сьогодні зачіпати тему визнання недійсності шлюбу, тобто ми це сьогодні взагалі не будемо зачіпати, але от повернемося до цього, що ви, власне, сказали, коли люди перестають жити сімейним життям, чи через сепарацію, пізніше через створення нових сімей. І будемо, власне, як би звучало парадоксально, відповідь криється в першій книзі Святого Письма, в книзі «Буття», в перших розділах, де було сказано про сотворіння чоловіка і жінки. Ми про це говорили в попередній програмі, а сьогодні настав той момент ще раз на цьому наголосити. Пам'ятаєте, коли чоловік і жінка один одного зустрічають, там сказано, що двоє стануть одним тілом, але перед тим була вказана одна така дуже важлива річ. Пам'ятаєте, так, цей момент? Покине чоловік. Ні, не пригадую, ще раз. Покине чоловік батька і матір. А, так. Пристане або приліпиться до своєї дружини. Оце покинечок батька і матір. Чому я на цьому наголошую? Бо якщо ми розглянемо усі речі, які стали причиною того, що люди перестали жити разом, то всі ці фактори є або похідними, або прямо стосуються цієї проблеми. Тобто, коли люди не відходять від своїх батьків. Я спробую про це поговорити трішки детально. Отже, це не означає, що у всіх 100% випадках, якщо сталося розлучення, винні батьки. Ну, найлегше когось звинувачувати. Але в той чи інший спосіб вони могли б цьому посприяти. Тобто, якщо брати статистику по Україні, то близько 65% усіх розлучень, ми тут не говоримо про церковні, так, загально по державі, в прямий або посередковний спосіб є під впливом батьків. Як це відбувається? Ну, відбувається це таким чином, що молоді люди, які вирішують стати сім'єю, стають чоловіком і дружиною, мають потребу навчитися жити на одній хвилі, так, налаштуватися на хвилі один одного, навчитися розуміти один на одного покладатися, один про одного дбати. І для цього потрібно максимально бути уважним один до одного і мати максимальний час один для одного, і який ніхто в тебе не забирає. Так? І проблема батьків є в тому, що батьки, які люблячи своїх дітей, не до кінця можуть відпустити своїх дітей. А це призводить до того, що вони мимоволі починають втручатися. Навіть в момент приготування до одруження, до весілля, в момент самого весілля і так далі, вже тим більше після. Тобто класична ситуація – це анекдоти про те, як батьки втручаються в купання дітей, знаєте, бо мама може краще як правильно приготувати воду, як правильно ставити дитину. І це все не безневинні речі. Тому що коли такі батьки стають свідками якогось конфлікту, а конфлікти є неминучі у будь-якій сім'ї, навіть в ідеальній, які пройшли всі науки, які потрібні перед вінчанням, і плюс ще, можливо, мають якусь спеціальну освіту психологічну, все одно тертя мусить бути, бо ми є різні люди, ми один до одного притираємося, так? Але коли батьки бачать, як їхню кохану дитину кривдить інша людина, так, ця людина – це вже тепер твій син або твоя донька після вінчання, так? Тому що двоє людей поєдналися, і батьки отримують чи зяття або невістку, які стоять другими дітьми, так? Угу. Але все одно, своя дитина – то все-таки своя дитина. І як ти можеш допустити те, що твою дитину хтось кривдить? І хочеш чи не хочеш, молоді люди через годину, через дві порозуміються, з'ясують ситуацію, і ситуація вирішиться навпаки. На цій ситуації ці молоді люди навпаки зростуть. А батьки не зможуть пробачити кривду, яку завдали їхні дитині. І вони можуть мимоволі, десь підштовхуючи, десь натякаючи, десь прямо тиснучи на свою дитину, свого сина чи навіть свою доньку, підштовхувати молоду сім'ю до рішення розійтися або, можливо, навіть пожити окремо, або навіть розлучитися. Це один з таких найбільш чітко сформованих ситуацій, як і виглядає розрив. Але якщо подивимося на інші ситуації, які стаються в подружжі, це, наприклад, неспроможність приймати зрілі рішення в побуті, так? То чи можливість, неможливість самостійно забезпечити свою сім'ю,
ну, ми не говоримо про якісь надзвичайні ситуації, коли то є війна чи якась інша річ, так? Але говоримо про час, звичайний час, коли люди можуть ходити на роботу, шукати спосіб організувати свій побут, то все одно ці проблеми, які ми могли б назвати проблемами, пов'язані з незрілістю чоловіка чи жінки, які одружуються, незрілість легко побачити. Це і або інфантильність, ми ще називаємо так. Це, наприклад, втеча, якісь залежності. У випадку чоловіків це може бути і ігроманія, і ну, телефонні ігри, чи навіть азартні ігри на гроші, чи, можливо, алкоголь. У жінок це також може бути залежність від покупок, чи від розмов із подругами, тривалий час з ними. В будь-якому випадку це взагалі називається незрілість в прийнятті рішень в подружжі. Але ця незрілість також походить з тої самої причини. Найчастіше це є надмірна опіка, нав'язлива опіка, або ми ще це називаємо гіперопіка батьків, що не дозволило молодим людям, які навіть проживають окремо, дозріти до можливості бути повноцінно зрілим чоловіком і зрілою дружиною. Тобто більшість факторів, через які пара розлучається, зводяться до тих певних вмінь і навичок, які вони не отримали, перебуваючи в сім'ї своїх батьків. Чи через відсутність когось з батьків, тата або мама, частіше тата, або через надмірне втручання батьків, навіть якщо присутні двоє батьків. Тобто дозволити до цього моменту, що не відпускає чоловік батька і матір, розумієте? Тобто той фактор, який вказаний на початку Святого Письма, він виявляється дуже значимий. Воістину. Отже, ну тоді давайте, якщо ми будемо говорити, от теза, яка говорить про фактор руйнування сім'ї, то будемо відразу на цю тезу давати відповідь, як не допустити, щоб через цю проблему сім'я зруйнувалася. Розумієте, так? Тобто відразу будемо давати рішення проблемі. Рішення може бути, ну, вимагає від нас подвійного впливу. Найперше, вплив на батьків, що батьки вчилися і вміли відпускати свою дитину. Цей процес, повірте, повинен початися не перед одруженням, а ще так на початку, ще моменту, тільки дитина почала говорити, і ще навіть раніше. Тобто, коли батьки мають навчитися створювати приватний простір і поважати приватний простір своєї дитини. Це те, що стосується щодо батьків. Щодо дітей, це те, що дійсно молодий хлопець чи молода дівчина мусять старатися формувати в собі ті риси, які допоможуть належним чином сепаруватися від батьків. Те, що називається друге обрізання пуповини. Так? Тобто це абсолютно нелегкий процес. Але тут в допомогу може прийти церква, яка через молодіжні спільноти може створювати здорове середовище, де молодий хлопець і дівчина, навіть маючи в певному сенсі, я вживу цей термін такий трохи різкий, токсичних батьків, так, тих батьків, які не до кінця створюють атмосферу любові, але з певних своїх причин дитину огортають тою токсичністю. То все-таки молодіжні спільноти, священники під час проповідей, парафіяльна спільнота можуть створити цю атмосферу здорових сімей. Це коли батьки можуть бути залучені в якісь проекти для старших людей, так, це дозволить їм більше відпустити свою дитину, коли дитина може брати участь в таборах, в різних акціях при парафії, я не кажу навіть про віхтарників, це таке дуже просте, знаєте, очевидне, але в такому плані буде більше простору для того, щоб формувалася незалежність дітей від батьків і водночас спокійне відпускання батьків своїх дітей. Тобто така довірлива річ. Тому я бачу церкву тут дуже поважним помічником і батькам, і дітям допомозі відійти один від одного. Плюс, звичайно, здорові сім'ї, які можуть бути хорошими зірцями як для батьків, тобто сімейні рухи, такі як домашня церква чи подружні зустрічі і інші, які якраз створюють таке здорове подружнє середовище, теж може бути хорошою поміччю. І дуже хорошим і доступним інструментом це є літургії, де священники, знаєте, ми їх називаємо часто, ну, не до кінця коректно, літургії для дітей, можливо, ви теж це чули. Правильніше, напевно, казати, це літургії, вони є для всіх завжди, правда? Але літургії... За участі дітей, наприклад. Так, або літургія за дітей, де особливо згадується молитва, або літургія для батьків з малими дітьми, тобто вона трішки адаптована для потреб батьків з малими дітьми. І в такому форматі, коли проповіді, коли середовище, яке оточує цих сімей, буде здоровим, то і зростання цих сімей буде значно здоровішим і мало менше ймовірно, що вони будуть формувати токсичні сім'ї і пізніше травмуватимуть своїх дітей в момент вибору чоловіка чи дружини. Отже, ну навіть якщо така ситуація виникла, що є ці гарний термін, ви от власне виразили, токсичні батьки, залишимо його, і він насичений правдою. От є такі токсичні батьки, які негативно впливають на родину і відповідно, що виходячи з цього впливу, ця сім'я вже може руйнуватися. От
Ну і тут це переривання пуповини, от як би це воно виглядало. І чи не буде це на межі десь порушення заповіді «Шануй батька твого і матір твою», я кажу про декалог. От щоб це, бо це тонкий лід, по якому може ходити одна з половинок, з пари. Ну, бачите, це завжди є складні моменти, але, на щастя, ми маємо більше спеціалістів, які... Чи мене добре чути? Не так, я дуже добре вас чую, і слухачі також. Мені здалося, що недобрий зв'язок. Гаразд. Це, ми, на щастя, маємо достатньо спеціалістів на парафіях, які спеціалізуються в сімейних судах, в психології, бо, власне, між токсичними батьками і турботливими батьками є досить суттєва відмінність. Так? Одні будують свої стосунки на любові, і цю любов можна відчути легко, а другі, власне, токсичні, будують на его. Тобто ми не беремося шукати причини цього зростаючого его, але воно, власне, призводить до того, що діти стають неначе такою, знаєте, річчю, якою можна хвалитися перед іншими. І тоді ці стосунки є токсичними. Тому насправді різниця є колосальна. І коли дитина відходить від батьків, тим самим вона не кривдить батьків. Тому що заповідь «Шануй батька і матір» не означає «слухайся». Та в певний момент потрібно бути уважними до батьків, але коли вимоги батьків стають деструктивними, тобто такими, які руйнівні, як і для батьків, так і дітей, то увагою до батьків і належною пошаною це буде, власне, не слухати батьків. Ну, якщо можна правильно зрозуміти, що маю на увазі. Тобто діяти так, як навчає Бог, так, як ми читаємо в Святому Письмі, власне, турбуючись, але, власне, не виконання всіх наказів батьків не порушує заповіді «Шануй батька і матір». Тобто я з великою шаною ставлюся до вас, дбаю про вас, але тут ви можете не мати рації. А ви, власне, врахуйте, що з моменту одруження статус батьків, батьківської сім'ї і молодої сім'ї є рівний, бо це є сім'ї, і вони перед Богом є рівні в вимозі щодо тих записів, щодо приписів. А ця от причина, яку ми поставили на перший щабель, вплив батьків, це токсичність батьківська, яка впливає на руйнацію сім'ї. Це стосується питання, і цей перший номер, ця перша теза, тільки виміру от українського суспільства, чи це глобальна тема? От, бо все-таки от в кожній країні сім'я і формування сім'ї, проблематика сім'ї, вона дещо різниця. От, як це виглядає в цілому, загалом в світі? Дякую за запитання. Я не можу вам сказати, що я можу авторитетно говорити про всі країни, бо з огляду на те, що моя діяльність постійно зосереджена саме на Україні, але наскільки я орієнтуюся, то насправді ця ситуація не є однакою по цілому світі. Правда. Тому що, якщо ви навіть подивитесь, цікаве дослідження бачив нещодавно, дослідження, скільки, який відсоток молодих людей живе з батьками. І виявилося, що українська дійсність є такою, що в нас досить великий відсоток, навіть скажу більше, один з найвищих показників, я не кажу, що найвищий, в Європі по тому, скільки відсотків проживає окремо від батьків. Тобто в багатьох країнах цей показник є навіть вищий, хоч ми можемо нам здаватися іншим. З огляду, власне, на те, доступність житла в Україні. Бо, повірте, в багатьох країнах житло значно дорожче. Але суть навіть не про тому. Тобто у нас, насправді, така є річ. Але це, якби, знаєте, друга крайність. Тому що надмірна відстороненість від батьків. От ми, власне, говоримо про те, що покине... Ці будинки батьків престарілих, так? Ми дивимося в голівудських фільмах, так? От діти дуже часто віддають батьків будинки, пансіонати престарілих. Абсолютно. Але це радше такий, навіть, такий кінцевий наслідок того всього життя. Але це не тільки про це. Тому йде про те, що уявіть собі, що є відсоток молодих людей віком, наприклад, там за 20, які вже мають належну зарплатню, щоб не мати собі житло, але перебуваючи окремо від батьків, не відбувається тої сепарації. Тобто не відбувається того рішучого кроку в доросле життя через одруження. Тобто ці люди залишаються дітьми. Тобто в прямому значенні, в сприйнятті своєму. Тобто вони не зробили цього кроку. Можливо, це зараз звучатиме дуже категорично, але якщо ми говоримо про людей, які одружуються чи планують одружитися, то одруження є цим фактом переходу з дитинства в доросле життя. Тому що цей фактор розриву, він дуже відчутний. Інші переходи, тобто ні 18 років, ні перша зарплата більша, ніж у батьків, ні окреме житло не дає цього статусу відокремленості від батьків. І тому може бути так, що навіть великий відсоток живе окремо, але це абсолютно не впливає на те, що вплив батьків менший. Тому
Тому це, наприклад, така річ є в Україні. Але знову ж таки, як на ваше запитання відповідаючи, в різних країнах є по-різному. В Україні, на жаль, так є, що фактор батьківства, який би мав бути досить позитивним, бо батьки, знаєте, це ті, які протоптують дорогу перед дітьми, знаєте, по снігу. Але інколи буває так, що ці сліди бувають непевні і не в тому напрямку. Тому є потреба, щоб діти інколи наважувалися піти в іншу сторону. Релігійність дітей інколи є часто-густо вища від релігійності батьків, яка з огляду на пострадянський досвід, така, знаєте, досить інколи незрілою і неосмисленою. Релігійність часто дітей в тому плані набагато більше. Повертаючись до питання сім'ї, тому це складний процес, який полягає в тому, що і батьки можуть не знати, як це відпустити дітей, не довіряти дітям, їхні здатності самостійно вирішувати. І діти можуть не наважуватися відійти від батьків, бо як це шанувати батьків. Тому тут важливим і найосніжнішим інструментом це можуть бути усі можливі парафіяльні інституції, починаючи від катехетичної школи, закінчуючи сімейними консультантами, які діють на парафії, і найголовніше, звичайно, священника, який може у своїх проповідях належним чином формувати цю здорову атмосферу між сім'єю. Ви знаєте, я навіть так собі зараз подумав про те, як виглядала модель української сім'ї, хай буде 100 років тому. От як відбувалося весілля, тільки відбулося, відповідно, що завжди було зась, це дійсно цих стосунків, чи співжиття якогось до шлюбу. Частіше всього ж там наречений наречену міг знати тільки місяць, тиждень, можливо, навіть і такі випадки були, бо домовлялися ж так звані свати про весілля. До сьогодні десь на Поділлі, наприклад, обряд оцих заручень називається договір. Отак. І до чого веду, що як тільки зародилася нова сім'я, відразу глава сім'ї починав спритно шукати яке житло, щоб не жити разом. Тобто, якщо у відсотках, то це дуже рідке явище було, що чоловік і дружина жили разом з батьками. Тобто, бачите, як примудро це все виглядало. Отже, я так дивлюся, що по часові ми, напевно, сьогодні тільки заторкнемо одну цю проблему і власне, рішення проблеми – це вплив батьків. З вашого дозволу оголошу зараз номери телефонів. Єдине, можна, я тільки от відповім на цю вашу фразу. Вона надзвичайно влучна, і мені хотілося звернутися до всіх батьків, діти яких тільки готуються до одруження. Це дуже важливий фактор – готуватися до того, що молода людина, коли одружиться, створить свою сім'ю, буде мати потребу в окремому помешканні. Тому я дуже рекомендую батькам там не збільшувати кількість кімнат в своєму будинку чи не робити дорогі ремонти у своїй квартирі, а дійсно спробувати докластися до того, щоб молода сім'я мала своє окреме помешкання. Бо той приклад, що навели, він абсолютно влучний і точний. Ті, хто не могли собі знайти окреме житло, то будували на тому самому городі нову хату, але це мав бути окремий куточок. І це надзвичайно важливий момент, до якого я всіх заохочую. Спасибі. Нагадаю, з нами зараз у програмі 40 хвилин про головне отець Дмитро Романко. Ми говоримо про те, як не допустити розлучення. Заторкнули одну поки ще тезу, яку виділив отець на перше місце. Це вплив батьків. Саме от через це частіше всього українські родини розлучаються. Якщо у вас є якась гарна історія сімейна, а нас багато слухає слухачів вже з поважним віком, ви можете зараз нею поділитися або ж скерувати запитання своє, якщо знаходитеся у скрутному становищі до отця Дмитра. Оголошую номери телефонів. Зараз є 4 діючих номерах. 2 з них – це київських номери з кодом 044. Отже, перший номер 577-56-45, наступний 577-56-46 і 2 мобільних номери 098-600-50-18-60 і 093-272-07-45. І уклінно заохочую вас притримуватися цього регламенту, цієї теми, яку я щойно сказав. У нас уже є слухач. Вітаю вас, будь ласка, назвіться. Христос воскрес! Воістину воскрес! Вас турбує Антон. Значить, я вже живу з дружиною 48 рік разом, але, слава Богу, нам не доводилось переживати таких великих криз. Дрібниці нам, зрозуміло, бувають. Секрети я ніяких не бачу. Справа в тому, що я вважаю, що я старався відноситись до кожної речі і кожного слова відповідально. І приймати науку церкви теж, як говорять, на серіво, по-справжньому. І доводилось із батьками жити більше 10 років в одному домі, але ми
А от, пане Антон, а стосунки тоді, коли ви жили з батьками, і коли ви почали жити вже окремо в своєму власному помешканні, вони різнилися? Тобто були якісь там маленькі навіть впливи або якісь непорозуміння через батьків? От саме це мене зараз цікаво. Ми намагалися, і ми, і батьки, не втручатися в наші справи, і поважати один одного. Де потрібно було, ми співпрацювали з батьками, потрібно було, щоб помогти, якась невелика допомога, чи що. Значить, тут у нас таких проблем не було з батьками, і з дружинними батьками не було проблем. Відвідували так час від часу. Але головне то, що будувати гармонію в родині, щоб всі аспекти життя, щоб вони служили для загального блага, для загального щастя. І от такий от важливий аспект – це стосунки з Богом. Ми з самого початку, з першого дня разом молилися вечірні молитви, разом ходили до костелу на Божі служби. І молились розарій кожен день. Після розарію також молитву до Святого Йосипа. Я ще раз підкреслю, що зараз рік Святого Йосипа, і це дуже важливий чинник в будуванні родини. Спасибі вам, пане Антоне. Це дуже плідний такий, можна сказати, настановчий елемент, який ви зараз озвучили в ефірі Радіо Марія. І такий досить позитивний, що можна сказати, зразок сім'ї. От я колись, до речі, запитував також свого діда з бабою, чому вони так гарно прожили, бо дід помер вже багато років, але бабуся за нього завжди згадує з позитивом. І мені бабця завжди каже, що тому, що ми все робили разом. Це перше. І друге, це те, що ми жили окремо від батьків. Друге, от таких дві речі. Отже, з вашого дозволу, ще одного слухача приймемо, а потім якийсь загальний такий коментар, то, напевно, вже буде підсумок нашої сьогоднішньої програми. Будь ласка, вітаю, ви вже в ефірі, назвіться. Пані Галина, Київська область. Максиме, дякую вам за те, що ви запросили отця Дмитра, вашу передачу, а вам, отче, дякую за таку надзвичайно актуальну тему. Я навіть подумала, що вплив батьків можна було б розбити якби на декілька підпунктів. Сепарація житлова, ми зрозуміли, так. Діти жили окремо питання, від батьків, питання і сепарація будинок. Фінансова. А сепарація от окремо, щоб було окремо житло, навіть і психологічна. І в психологічній, як на мене, виділити окремо ще таку підтему. Якщо в сім'ї нема батька, мама сама виховувала, от такі особливості. І ще отакий от момент у мене. Подруга, в неї сину 29 років, він хоче створити сім'ю, і я їй кажу, що навіть якщо у вас є можливість, щоб молода сім'я жила окремо, дуже небажано, це так м'яко кажучи, щоб вони жили разом. А запитання таке, чи повинні батьки приймати участь фінансову в тому, щоб їх син мав своє окреме житло? Дякую, пані Галина, Київська область. Спасибі, пані Галино. Пані Галина, мені здається, ще заторкнула ще кілька от власних причин розлучення. Це соціальне забезпечення, яке витікає от власне з цього впливу батьків, і також психологічний настрій. Це тоді, коли хлопець або дівчина виросли в неповноцінній сім'ї. От, і це також може стати потім руйнуванням сім'ї. Будь ласка, отже, дайте відповідь, наскільки це зараз буде можливо, з увагою, що в нас залишається всього 5 хвилин до завершення програми. Я хочу подякувати одразу за два запитання, бо вони такі взаємодоповнюючі і дуже влучні, і навіть скоро більше, вони допомогли навіть мені якось ще один акцент сформувати. Я дуже хочу погодитися з паном Антоном про те, що ви наголосили, Максиме, про робити все разом. Це дуже важливий пункт. Він, скажімо так, він навіть не обговорюється. І що найважливіше, це спільна молитва, спільне духовне життя. Це, скажімо так, це є фундамент з усіх фундаментів. Без того подолати те, що ми згадували про токсичність, чи якісь певні речі, на які ми не впливаємо, тобто розбита батьківська сім'я, ми на це ніяк не вплинемо, так? Але ми можемо з допомогою уприсутнення Бога в наших стосунках цю річ реанімувати, чи, як би правильно сказати, відновити ту прогалину
зцілити. Тому пункт про те, що робити все разом і молитва, я би його так, знаєте, виокремив і так жирно підкреслив. Щодо окремішності від батьків, то дякую за це розрізнення, бо дійсно можна жити окремо, а цілковито фінансово залежати від батьків, або емоційно залежати від батьків. Я знаю випадки, коли мама могла проживати там, наприклад, в пропрацювати в Італії. Молода сім'я проживала тут в Україні, але з огляду на те, що мама з Італії присилала кошти, вона залишала абсолютний контроль над життям молодої сім'ї. І таких прикладів можна назвати дійсно багато. Тому, звичайно, відокремлення має бути справжнє, не таке вдаване, знаєте. І навіть коли ми беремо весільні традиції, які в нашому народі, вони мали на меті також показати те, що молода сім'я є автономною. Один з звичаїв, який вартує, звичайно, правильно його розуміти, так як його пояснюють знавці, о той момент, коли батьки благословляють дітей, перших іти до церкви, чи мама освячує водою покроплюють, чи посипають зерном. Посипання зерном це не є ворожіння, думаю, ви це чудово розумієте, що подібне сіємо на Новий рік. Це як ознака такого, як скажемо, візуального благословення, так, такого побажання. І воно зараз цей момент, коли мама сина розбивала ту тарілку, яку це не є знову ж таки заради того, щоб скло було на щастя. Але одна з символік цього вчинку було те, що вона демонструвала своїй майбутній невісті, що з цього моменту вона не відповідає за те, щоб готувати для свого сина. І це право утвання сина переходить цілковито, опіка над ним переходить цілковито на неї, як на його дружину. І це важливий момент, бо один із сварок, які найчастіше стаються в молодій сім'ї, це коли починається з простої фрази: а у моєї мами борщ був таким, або моя мама робила котлети так. І цього вистачає, щоб почалася сварка, і навіть, повірте, дехто навіть умудряється розлучитися через таку розмову. Тому, звичайно, таких речей не можна говорити, і навіть якщо щось більше смакує, повірте, дружина, так як готує дружина, так ніхто в світі не готує, бо вона єдина жінка. Отже, час збігає, а от питання пані Галини про те, чи так варто там мамі, отій, котрої син хоче створити сім'ю, допомогти йому з придбанням квартири. У попередньому коментарі ви говорили про те, що батьки мають зробити все, щоб в молодої сім'ї було своє житло. Ось то коротеньке резюме. Довести до цього важливого пункту, тому що це питання досить може стати контроверсійним, так? Тому що, з однієї сторони, молода сім'я має всього здобути, але потрібно розуміти, що немає нічого не тільки погано, а навпаки, це добре, коли батьки, готуючись до того, що їхня дитина одружиться чи вийде заміж, сформулювали певний такий стартовий капітал. Бо навіть найбільші заможні люди все одно починали з якогось стартового капіталу, з якоїсь інвестиції. І це нормально, коли батьківська сім'я чи мама в даному випадку допоможе. Але щоб це, що це означає? Це допомога не повинна бути як я допомагаю, а це має бути, нехай там, як подарунок на весілля, так? Те, що я передаю, і більше мені не належить. Тобто не таке, знаєте, я тобі позичаю, а за це ти маєш віддавати лояльністю, там, особливою покірністю, послухом до вибору і мені дитини, і так далі. Ні, це має бути цілковитий подарунок, за який абсолютно, як ми правильно даруємо, то назад не повертаємо, так? Тому я вважаю, що це цілком нормально і справедливо, коли батьки допоможуть на початку створення сім'ї сформувати цей стартовий капітал, що молода сім'я не потребувала постійно залежати. Бо це природньо, що молода сім'я на початку буде мати багато нестач. Але, знову ж таки, потрібно розуміти, що відповідальність за сім'ю після одруження несуть, знову ж таки, вже молоді люди, і їм потрібно навчитися, приймаючи, не впускати в сферу прийняття рішень інших людей, навіть які могли внестися. Тобто вміти вдячність прийняти, але, знову ж таки, до прийняття рішень не допускати людей, яких можуть любити і називати батьками. Знаєте, на завершення ще так додам, також ви згадували традицію там биття тарілки, благословення житом чи пшеницею. От так само є в деяких регіонах під час весілля віддавання хліба молодим. Це тоді, коли мама і тато, що дружини, що і нареченої, несуть і дають в руки хліб, там дуже часто якийсь посуд, так само пшеницю, солодощі і гроші. От, і це є так само тим самим древнім звичаєм забезпечення, принаймні, стартового капіталу, фінансового стартового капіталу для родини, щоб вона себе не почувала власне в скрутному становищі. Дякую, отже, останні секунди збігають. Спасибі слухачам, що були з нами. Спасибі за доцільні дзвінки. Більше не телефонуйте, бо ми не приймемо вас. Друзі, в нас немає часу на це. За місяць, о цій самій порі, зі студії Радіо Марія прозвучає те саме «Слава Ісусу Христу», і буде продовження нашої програми. Сьогодні ми говорили про те, як не допустити розлучення в сім'ї. Був з нами отець Дмитро Романко. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! До наступних зустрічей!